нас просто акція «Дарю щастя», і ми його дарим. Вот все, что у нас есть. Это цветочек и напоминание о том, что надо быть счастливым. Когда ты счастлив сам, счастьем поделись с другим. То, что мы и делаем сейчас. Я вам хочу от Петра Сороки подарить шарфик. Вы можете выбрать, какой вам лучше нравится? Вам это будет, может быть, лучше. Конечно, да. Все, будьте щасливі. Спасибо, дай Бог здоров'я вам всім. І хоча день сірий і похмурий, обличчя здивованих сумчан сяють, наче справжнє сонце. Тих, хто щойно зустрів на своєму шляху незвичних перехожих, можна одразу впізнати за щасливою посмішкою. Ну, приятно, неожиданно, конечно. Было очень приятно, правда. И вообще мужчина с цветами в нашем городе – это вообще редкость, просто редкость. Спасибо. Очень приятно, конечно. Желаем всем мира. Обязательно, чтобы все у нас было в Украине хорошо. Окрім квітів і теплих слів, кожному дарують мініатюрну картку, що зветься «Секретом щастя». Здесь такой секрет, который сделал реально счастливым меня. Вот эти вот слова нужно прочитать вслух. Прочитать. Отец Небесный, пожалуйста, прости все мои грехи. Я принимаю твоего сына Иисуса Христа своим Господом и Спасителем. И скажите так, сделай меня счастливым. Делай меня счастливым. Аминь. Вот все. Это все, что я сказал когда-то несколько лет назад. Семья, третья дочка, работа. І це мій мотив для того, щоб вам дарити. І коли у вас збудеться, обов'язково з другими поділитися. Поділитися із сумчанами своєю історією успіху і щастя до Сум з'їхалися підприємці з усієї України. Такі флешмоби вже відбулися в Одесі та Дніпропетровську. Ми приїхали з одною ціллю – подарити улыбки, подарити вам міра, подарити вам щастя. І я вірю, що якщо кожен сумчанин відкриє своє серце, він обратиться своїм желанням к Богу і скаже якесь желання, і це желання збудеться. Біля альтанки та у магазинах секрети щастя сумчанам роздають всюди. На маленькому папірці люди лишають послання для небесної канцелярії. Хтось наважується вголос озвучити те, про що вже давно мріє. Щоб у мене був внук або внучка. Таке сокровенне бажання. Чи здійсниться, покаже час. А сьогодні – порція людського тепла і позитиву. Ми самі творимо вокруг себе ось цю радість і щастя, яке ми можемо сотворити. Тому що мені дуже подобається, тобто, візьми і зроби. Нужно жить, радовать друг друга тем, чем мы можем порадовать, поделиться тем добрым, и которое у нас внутри есть, с соседом, ближним, на работе, хорошую новость принести. Поділися посмішкою своєю, і вона повернеться до тебе неодмінно. Якщо цим принципом керуватися, життя сповниться приємними сюрпризами. Анна Світлична, Володимир Спасьонов, АТВ.